що президент України Володимир Зеленський відхилив візит Антоніо Гутерріша до України через участь генсека ООН у саміті БРІКС, який відбувається на території Росії. Про це повідомляю з посиланням на AFP. На саміті БРІКС, організованому Росією в Казані, Гутерріш 24 жовтня закликав до справедливого світу, миру, точніше, в Україні, та у своїй промові перед Володимиром Путіним покласти край більш ніж дворічній війні. Однак його участь у зустрічі 20 світових лідерів, включаючи голову КНР Сі Цзіньпіна та прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді, найбільший дипломатичний захід у Росії з того часу, як Путін вторгся в Україну в лютому 22-го року, викликав гнів у Києві. Високопоставлене джерело в адміністрації президента України зазначило, цитую, що після Казані Гутерріш хотів приїхати в Україну, але президент не підтвердив його візит. Тому Гутерріша тут не буде, зокрема через приниження здорового глузду та міжнародного права в Казані. У ході переговорів із Путіним у Казані Гутерріш знову заявив, що російське вторгнення в Україну є порушенням статуту ООН та міжнародного права, йдеться у заяві ООН. І напередодні двосторонніх переговорів МЗС України розкритикувало рішення Гутерріша відвідати Казань і вказав на те, що він не був присутній на мирному саміті, організованому Україною у Швейцарії у червні, і це неправильний вибір, який не сприяє справі миру. Він лише завдає шкоди репутації Організації Об'єднаних Націй, йдеться у заяві. І Зеленський назвав дати, коли перші військові КНДР опиняться в зонах боїв. Російська Федерація залучить перших військових Корейської Народної Демократичної Республіки до зони бойових дій вже з 27 по 28 жовтня. Це є очевидний ескалаційний крок з боку країни-окупанта. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал президента України Володимира Зеленського. Щодо ситуації на фронті, то, за словами президента, сьогодні, 25 жовтня, він вислухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Особлива увага приділялася Покровському, Курахівському, Лиманському напрямках. Ситуація у Донецькій області залишається важкою, але українські воїни продовжують утримувати позиції та робити усе можливе для знищення ворога. На Донеччині важко, але наші бойові бригади тримають позиції та роблять усе можливе для знищення окупанта. Щодо ситуації у Курській області, то окрему увагу було приділено саме цій території Курській області. Наразі реалізовуються усі поставлені завдання. Зокрема, буферна зона на російській території убезпечує Україні від спроб окупанта розширити війну на Сході. Щодо залучення військ КНДР до війни проти України, то президент заявив, цитую, доповів пан Сирський також ще й щодо залучення Росією військових з Північної Кореї. За інформацією розвідки, дійсно вже 27-28 жовтня перші північнокорейські військові будуть застосовані Росією в зонах бойових дій. Це очевидний ескалаційний крок Росії, який має значення, на відміну від усієї тієї дезінформації, якої багато звучало в Казані цими днями. Зеленський додав, що світ повинен чітко бачити, що Росія насправді бажає продовження війни, у зв'язку з чим реакція міжнародних партнерів повинна бути сильною та принциповою. Фактичне залучення Північної Кореї до бойових дій повинно отримати відповідь у вигляді незаплющених очей та розгублених коментарів, а відчутного тиску як на Москву, так і на Пхеньян заради дотримання статуту ООН і покарання за ескалацію. Пентагон назвав відправку військ КНДР на війну проти України відчаєм Росії. Участь військ КНДР у війні проти України підкреслює відчай Росії. Це вплине на союзників в Європі та Індо-Тихоокеанському регіоні. Про це повідомляє заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг під час брифінгу. Вона повторила, що США відомо про відправку близько 3 тисяч солдатів КНДР до Росії. Але Пентагон не знає, що вони там роблять. Як заявила речниця Міноборони США, якщо солдати Північної Кореї вступлять у бій, це свідчитиме про те, що російський диктатор Володимир Путін не досяг своїх стратегічних цілей на полі бою. За її словами, якщо війська КНДР доєднаються до війни проти України, це дестабілізує Індо-Тихоокеанський регіон. І, звісно, це вплине на наших союзників, чи то в Європі, чи в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема на Республіку Корея. Якщо це так, що солдати КНДР вступають у бій, вони будуть співучасниками війни з Росією. І це дуже серйозне питання. Це також підкреслює відчай Росії. Водночас у Пентагоні відмовилися коментувати, чи вдадуться Сполучені Штати Америки до прямих військових дій, якщо
війська КНДР вступлять у війну в Україні. Речниця додала, цитую, «Я не можу йти шляхом гіпотез, тому що наразі, що саме війська КНДР роблять у Росії, ще слід з'ясувати». Також, вочевидь, окупантам не подобається, що їм на допомогу в Курську область перекинули північнокорейських солдатів, тому що росіяни висловлюють своє невдоволення. Про це повідомляю з посиланням на перехоплення, яке оприлюднило Головне управління розвідки Міноборони України. І окупант у розмові зі своїм командиром обурюється, що йому наказали забезпечити північнокорейських військових, які прибули до Курської області, дефіцитною бронетехнікою. І дійсно явне помітне вороже ставлення до новоприбулих, так би мовити, союзників в лапках. І процитую, що заявив окупант своєму командиру, коротко. «Я його, мова про того, хто віддав наказ про техніку для солдатів КНДР, хочу вбити сьогодні. Так, після корейців. Можна?» Ось такі міжособиці вже відбуваються всередині країни-агресорки Росії між російськими окупантами та північнокорейськими солдатами. І, вочевидь, таких ситуацій буде більшати. І головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський спростував заяву правителя Росії Володимира Путіна щодо оточення українських військ в Курській області. Заява, яка була оприлюднена очільником країни-агресора на саміті БРІКС щодо оточення українських військ в Курській області, не відповідає дійсності? Це відверта дезінформація, яка не відображає реальну ситуацію. Згідно з інформацією Сирського, українські війська продовжують активні дії на Курському напрямку. Третій місяць поспіль, знищуючи бойовий потенціал ворога, він зазначив, що попри шалений тиск противника на цьому напрямку, окупанти зазнають відчутних втрат в особовому складі та військовій техніці. Зокрема, за його даними, починаючи з 8 серпня по теперішній час, російські війська на цій ділянці фронту втратили в особовому складі 17 819 осіб, безповоротні – це 6662 особи, санітарні – більше 10 тисяч осіб, полонені – 711 осіб. Також генерал повідомив, що втрати ворога в озброєнні та військовій техніці за цей період складають 45 танків, 256 бойових броньованих машин, 565 одиниць автомобільної техніки, 99 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню. Дякую українським воїнам за стійкість, витримку і справжню мужність, яку ви демонструєте нашому споконвічному підступному ворогу на усіх ділянках і напрямках фронту. Російські сухопутні війська майже напевно просунулися у шахтарському місті Селидове приблизно за 13 кілометрів на південний схід від великого логістичного центру Покровська. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у соцмережі X. Місто залишається спірним, і бої, ймовірно, продовжуються в центрі міста, йдеться у повідомленні. Як зазначається, Селидове – це останній значний міський район, що прикриває південний фланг Покровська, а також шосе Е-50, яке з'єднує Селидове з Покровськом. За даними британської розвідки, з початку жовтня 2024 року темпи просування російських сухопутних сил до Покровська значно сповільнилися, і вони залишаються приблизно в 7 кілометрах від міста. Російські сухопутні війська нещодавно направили ресурси на південну частину осі, націлившись на Селидове і частково оточивши місто. І Росія, ймовірно, має намір використовувати шосе Е-50 як другорядний маршрут просування до Покровська, якщо Селидове буде взято, зазначають у Міноборони Британії. І щодо втрат ворога, то за час повномасштабної війни проти українців серед офіцерів серйозно зросли. Знищено ще 14 російських підполковників, стали вантажем 200, поділився офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан, який відомий під позивним «Штирліц» у своєму телеграм-каналі. За його відомостями, один з мінусованих офіцерів противника, це Олександр Акурін, був командиром 234-го десантно-штурмового полку. Крім того, у переліку ліквідованих полковників також є командир батальйону Сергій Чебнєв і пілот штурмовика 125 Ігор Гайворонський. Успішно демобілізовані підполковник Кужим Павло, підполковник Алексєєв Олександр, підполковник Червов Олег, підполковник Цовка В'ячеслав, начальник піротехнічного відділу центру «Лідер», підполковник Грицай Сергій, підполковник Титов Олександр, підполковник Сорочинський Олександр, підполковник Зігунов Віктор, підполковник Джалолов Байзо.
Щирість також назвав імена ще двох знищених офіцерів. Це підполковник Хасанов Руслан, підполковник ФСВП, це Федеральна служба виконання покарань, Желтишев Дмитро, і екс-заступник начальника виправної колонії 40. І Україні тим часом вдалося отримати списки зниклих безвісти українських військовослужбовців. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Завдяки зусиллям нашого основного посередника, через Катар мені вдалося отримати списки зниклих безвісти військовослужбовців, а також листи українських військовополонених до своїх рідних. Він також додав, що під час перемовини вдалося обговорити прискорення домовленостей щодо обміну військовополоненими між Україною та Росією. До того ж, вдалося напрацювати домовленості про надання допомоги цивільним, які опинилися у складній життєвій ситуації, зокрема, сприяння відновленню особистих документів. Щодо зниклих безвісти військовослужбовців, то у липні 24-го року стало відомо, що 788 українських військових зникли безвісти під час проведення операції Сил оборони в населеному пункті Кринки Херсонської області. І згодом уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець провів зустріч із державним міністром з питань міжнародного співтовариства, співробітництва, точніше, в Міністерстві закордонних справ держави Катар. Серед республіканців стався розкол через фашизм Трампа. Група колишніх працівників президентської адміністрації Дональда Трампа звинуватила свого екс-начальника у некомпетентності та схильності до фашизму і диктатури. Про це пише Політико. Днями колишній керівник президентського апарату Трампа Джон Келлі заявив, що Трамп безумовно віддає перевагу диктаторському підходу до управління державою, і заявив, що визначення терміну «фашизм» точно описує підхід Трампа до політики. На підтримку цієї заяви з листом виступили ще понад десяток колишніх функціонерів президентської адміністрації часів Трампа. У листі йдеться, цитую, «Викриття, які зробив генерал Келлі, викликають занепокоєння та шок. Але оскільки ми знаємо Трампа і працювали на нього та разом з ним, ми, на жаль, не були здивовані тим, що мав сказати генерал Келлі». За його словами, точніше, за словами підписантів, їм було нелегко наважитися на цю заяву. Але в історії бувають моменти, коли країну необхідно ставити над партією. Вони закликали прислухатися до попередження генерала Келлі. Як зазначає Політіко, лист з'явився після того, як ще кілька республіканців покинули свою партію та публічно підтримали Камалу Харріс. Сам Трамп вже встиг розкритикувати Келлі, назвавши його повним дегенератом, який вигадав історію на основі чистої ненависті до синдрому безладної поведінки Трампа. Тим часом команда Камали Харріс вже вхопилася за цю історію та розкручує її, прагнучи знизити передвиборчі рейтинги Трампа. Американський мільярдер Ілон Маск у першій половині жовтня пожертвував близько 144 мільйонів доларів США своєму суперкомітету, що підтримує Дональда Трампа на президентських виборах. Про це повідомляю з посиланням на агентство Reuters. Оприлюднивши в четвер дані Федеральної виборчої комісії, Reuters зазначило, що попередні дані свідчили, що Маск передав комітету PAC America близько 75 мільйонів доларів за 3 місяці з липня по вересень. Таким чином, загальна сума його внеску склала 119 мільйонів доларів США. Окремо, кампанія Трампа повідомила, що витратила понад 88 мільйонів доларів на рекламу в першій половині місяця, що залишало 36 мільйонів доларів на рахунку для фінального етапу кампанії. Кампанія Трампа за цей період зібрала 16 мільйонів доларів. Кампанія Камали Харріс, яка за останні місяці зібрала більше коштів, ніж кампанія Трампа, і перевищила її витрати на початку жовтня, повідомила, що витратила на рекламу понад 130 мільйонів доларів. Кампанія Харріс зібрала 97 мільйонів доларів протягом першої половини місяця і мала 119 мільйонів доларів у банку станом на 16 жовтня. Раніше Маск оголосив, що платитиме до 1 мільйона доларів на день випадковій людині з Пенсільванії серед тих, хто підпише його петицію напередодні виборів 5 листопада. І американський мільярдер Ілон Маск веде нібито таємні розмови з російським диктатором Владимиром Путіним. Вони підтримують регулярні контакти з кінця 22-го року. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Кілька чинних та колишніх офіційних осіб зі США, Європи та Росії підтвердили виданню, що теми розмов Маска та Путіна стосуються саме геополітики та геополітичних проблем, бізнесу і особистих справ.
За словами джерел The Wall Street Journal, Путін попросив Маска не активовувати інтернет Starlink на Тайвані, щоб зробити послугу китайському лідеру Сі Цзіньпіну. Видання зазначає, що мільярдер цього року став активним прихильником кампанії Дональда Трампа. У разі перемоги останнього на виборах він міг би знайти місце Маску в його адміністрації. У той час, як США та союзники намагалися ізолювати Путіна, діалог Маска може дійсно сигналізувати про відновлення взаємодії з російським диктатором та бажання Трампа укласти угоду, зокрема, і щодо України. Контакти Маска з Путіним викликали занепокоєння в адміністрації Джо Байдена, тим паче, що мільярдер налагодив глибокі зв'язки з американськими військовими та розвідувальними службами, і він може бути обізнаний про деякі чутливі космічні програми. Як нагадує видання, Маска давно захоплюється Росією та її космічною ракетною програмами. Він їздив у Москву для закупівлі ракет, хоча угода зірвалася. На думку авторів, розмови Маска з Путіним також свідчить про те, що американський підприємець хоче заглиблюватися в геополітику. Маск вже кілька разів зустрічався та обговорював політичні справи з президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм, а також з колишнім президентом Бразилії Жаїром Болсонаро. За даними джерел, Ілон Маск спілкується не лише з диктатором, але й топ-чиновниками Росії. Одним із його співрозмовників був Сергій Кирієнко, якого називають куратором так званим окупованих регіонів України. Також The Wall Street Journal додає, що обмеження на застосування Starlink українськими військовими збіглося в часі з публічним і приватним тиском з боку Кремля на Маска. І Україна просила в Польщі зброю, яку та купила Південної Кореї, але Дуда відмовив. Польський президент Анджей Дуда заперечив можливість передачі Києву зброї, яку Варшава придбала в Південної Кореї. Про це Дуда заявив журналістам під час перебування із офіційним візитом у Південній Кореї. Цитує РМФ-24, передає «Європейська правда». Дуду запитали, чи розглядається взагалі такий сценарій. Якщо Південна Корея вирішить передати Україні зброю, то Польща надасть Україні ту зброю, яку отримала від Кореї, а союзники на той час поповнять запаси країни. Не існує жодного сценарію, за яким ми передаємо комусь зброю, яку нещодавно купили за мільярди злотих з кишень наших платників податків. Ця зброя має служити безпеці та обороні Республіки Польща. За його словами, Україна подавала запит про ймовірне передавання Києву з Варшавою південнокорейського озброєння, але Польща відмовила. Після повідомлень, що КНДР відправила кілька тисяч своїх солдатів в Росію для війни проти України, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль заявив, що Україна може переглянути заборону на постачання летальної зброї в Україні. Україну. Проте Дуда наголосив, що навіть якщо Сеул погодиться передавати Україні зброю, це буде не з запасів, передбачених для Польщі. Польський президент, нагадаю, 24 жовтня зустрівся зі своїм південнокорейським колегою Юн Сок Йолом. Політики зосередилися на економічній та оборонній співпраці, а також засудили відправку Північною Кореєю військ до Росії для участі у війні проти України як загрозу глобальній безпеці. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сказав у п'ятницю, що уряд Польщі та його прем'єр-міністр Дональд Туск були призначені Європейським Союзом у межах змови з метою усунення попереднього правопопулістського керівництва країни. Про це він сказав в інтерв'ю Державному радіо в п'ятницю, його цитує агентство АЙПІ. Орбан розкритикував президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн і лідера найбільшої політичної групи в ЄС, президента Європейської народної партії Манфреда Вебера. Він заявив, що вони прагнуть змістити його уряд, як це, за його словами, сталося в Польщі у 23-му році, коли коаліція на чолі з Туском перемогла керівну Право і справедливість на національних виборах. Це навіть не таємна змова проти Угорщини. Це відкрито представлений, оголошений план. Те ж саме відбувалося і в Польщі. Поляки також пішли своїм шляхом, вони також почали вести незалежну польську політику щодо міграції, гендеру та економіки. Фон дер Ляєн і Вебер, продовжив Орбан, зробили все можливе і відкрито заявили, що консервативний польський уряд повинен піти і бути замінений новим. Саме так наш друг Туск став прем'єр-міністром Польщі. Той самий сценарій зараз відбувається у випадку з Угорщиною. Це цитата. У текстовому повідомленні агентство речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський заявив, що 15 жовтня 2023 року в Польщі відбулися вільні парламентські вибори, і нинішній уряд, як і попередній, не був встановлений або
обраний і є вираженням волі польських виборців. У п'ятничному інтерв'ю Орбан також порівняв ЄС з колишнім Радянським Союзом, і він сказав: «Вони будуть працювати над цим. Їм потрібен маріонетковий уряд. Давайте говорити прямо. Кожна імперія така. Радянський Союз був таким. Чи не так?» – сказав він про Європейський Союз. Нині з'явилося повідомлення, що Німеччина планує оснастити свою армію новою моделлю далекобійних крилатих ракет «Таурус». І цього може, але цього може вистачити коштів, точніше, про це подивляє Шпігель, зараз більш детальніше розповім. З інформацією видання порушив таке питання міністр оборони саме Німеччини Борис Пісторіус. Міноборони вже подало до бюджетного комітету ось проєкт у конфіденційних документах бюджету на 2025 рік. І там зазначено, що для Німеччини було б доцільно замовити 600 крилатих ракет «Таурус Нео» на суму близько 2 мільярдів євро. Перші ракети могли б поставити саме у 2029 році, але через брак грошей проєкти внесли лише як опцію в індивідуальному плані Міноборони, і для запуску проєкту відомству знадобиться всього близько 350 мільйонів євро в 2025 році. Більшість витрат на високотехнологічну зброю буде сплачено не раніше 2029 року. І Шпігель звертає увагу, що поки що у Бундесверу є близько 600 одиниць старої моделі «Таурус». Варто зауважити, що у відкритому доступі характеристик ракети «Таурус Нео» немає. Якщо ми говоримо про «Таурус» для України, я ж нагадаю, що Україна вже неодноразово просила Німеччину про передачу далекобійних ракет «Таурус», які здатні знищувати цілі на відстані до 500 кілометрів. Проти таких постачань виступив сам канцлер Німеччини Олаф Шольц. Тільки вчора, 24 жовтня, він вкотре заявив, що постачання «Таурус» могло б призвести до ескалації конфлікту. В принципі, те, що і говорить Шольц постійно, відповідаючи на запитання, чому «Таурус» не постачають Україні. У свою чергу, кандидат у канцлери Німеччини, нагадає, Фрідріх Мерц підтримав ідею про надання Україні німецьких ракет, але для цього є певні умови. Разом з тим, Сполучені Штати Америки прагнуть озброїти свої кораблі ракетами протиповітряної оборони «Петріот». Це пов'язано з побоюванням гіперзвукової зброї Китаю. Про це повідомляє Reuters. І анонімні джерела видання заявили, що побоюючись, що Китай розгорне гіперзвукову зброю для потоплення кораблів у Тихому океані, військово-морські сили Сполучених Штатів Америки просуваються до плану озброїти деякі свої судна ракетами-перехоплювачами «Петріот». Один з представників промисловості сказав, що розміщення на борту кораблів ВМС високогнучких перехоплювачів «Петріот», як вони називаються, «Advanced Capability Missile Segment Enhancement», які використовується в основному в армії Сполучених Штатів Америки, передбачає досягнення китайських ракетних технологій, включаючи використання високоманеврованої гіперзвукової зброї. Якраз таки далі ще трохи про китайські технології, а точніше про обмеження з боку Китаю, тому що Китай введе нові обмеження на постачання дронів до Російської Федерації. Про це повідомляю з посиланням на CNBC. Це станеться з 1 грудня цього року. Також, як пише видання, таким чином Китай прагне зобразити себе як нейтрального гравця на тлі війни в Україні, що триває. Зокрема, у Міністерстві торгівлі Китаю заявили, що чітко сигналізують про те, що китайські лідери чутливі до критики Заходу щодо того, що експорт з країни підтримує на плаву російську військову економіку. Але, по суті, воно так і є. Ми це прекрасно розуміємо. А також у суботу Китай оприлюднив закон про експортний контроль за товарами подвійного призначення, який набуде чинності 1 грудня. І це є наслідком того, що Сполучені Штати Америки наклали санкції на дві китайські компанії за те, що вони нібито допомагали Росії створювати ударні безпілотники дальнього радіусу дії. І згідно з новими правилами, буде запроваджено систему ліцензування експорту товарів подвійного призначення, а також створять список товарів з обмеженим доступом. Також експортери таких товарів будуть зобов'язані розкривати кінцевих користувачів і цільове використання експортованих товарів. Як заявив на прес-конференції в четвер представник Міністерства в торгівлі Хаядун, що після кризи в Україні, як вони називають кризу,
але це війна. Китай зробив кілька заяв про контроль над безпілотниками і чітко заявив, що цивільні дрони не повинні незаконно використовуватися у військових цілях. Він додав, що нині правоохоронці посилили перевірку експортних ліцензій на безпілотники і посилили перевірки незаконного експорту. Якщо ми говоримо про Китай і те, що Китай звинувачують у військовій допомозі Росії, нагадаю, що у липні цього року держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен звинуватив Китай у тому, що він є основним постачальником зброї Росії, зокрема Сполучені Штати Америки тоді ще стурбувалися тим фактом, що Китай та Росія знайшли новий спосіб співпраці. І пізніше писали про те, що китайські компанії підозрюють у постачанні Росії товарів подвійного призначення, зокрема про різке збільшення такої торгівлі, стало відомо виданню Associated Press у квітні. А вже трохи згодом, 31 липня, Китай скоригував експортний контроль над безпілотниками, призначених для військового використання. Хочеться вірити, що ось ці нові обмеження на постачання дронів до Росії, вони будуть діяти про введення цих обмежень з боку Китаю. І нагадаю ще раз, що це станеться з 1 грудня цього року. Будемо очікувати на ці нововведення. Проте, як ми всі бачимо і знаємо, що Росія будь-які обмеження, будь-які санкції знаходить шпаринки, аби обходити це все і діставати усі компоненти, деталі, безпілотники через інші країни, через треті країни, і потім використовувати те чи інше або ж озброєння, або додаток до цього озброєння у війні проти України.